Я не получаю удовольствия, это моя работа. Проблема в мне. Не, слушайте, она не знает, это я только что придумал в голове, что будет. Вставал и плакал с утра. Не терпи, будь веганом. Да фу, блин, я что, больненький. Та ріж уже, господи, господи, боже мій. По-моєму, нас ограбили. Алло, поліція? А я отак от. Всіх вітаємо, з вами Дворік Сарказма, я Віолета. І я буду їсти бургери. Ми будемо їсти бургери. Я дуже щаслива, ладно, що нарешті цей день настав. Олександр мене звуть, я грустний, тому що я буду їсти бургери без м'яса. Но всім м'ясоїдам, які вдруг це смотрять, хоча я таких не знаю, я розкажу, що з ними не так. Вот, цілий пакет. Тут не тільки бургери, тут цілих два бургера і один кое-что. Зараз досмотрите і увидите. Так, що, достаємо? Дістаємо. Я как получится. Ой, ну прям почти как бигтейсте, только нет. Совсем нет. Ничего не. Так, он у нас уже холодный, поэтому мы будем его греть. Нам, к сожалению, не написали, с чем это, как а это. Чего, может, записка в середине? Ну давай посмотрим. Но есть кое-что. Есть отличие, есть белый бургер и серый бургер. Ничего не написали. Они не умеют. О, це з котлеткою, мабуть. О. Чи ні? А ну, а то з чорною. Чорний. Яка краса. Да. Так, ладно. Чорний в білому, білий. Так, у мене тут є. Нам дали рукавички, диви. Рукавички! Приколь. От така. А що, одні рукавиці? Ну, так это тебе штука бургер. Ну, а, наверное, одна тебе, одна тебе. Ну, это, кстати, непонятно. Мы даже вдвоем зашли в кафе. Они поверить не могли, что ты со мной связалась. Поэтому решили, что одних рукавичек. Ну, трішки тепло ще. Хорошо. Трішки-трішки. А це у нас... Сюрприз! Це ви побачите, що потім. Трішечки згодом. Тоже почти... Так, ну що, давай відкривати. На камеру хочу відкрити це. Давай. Так, дивіться. Оп. Ну, хочеш мені трішки допомогти? Ні. Ні? Ні. О! Так! Краса! Що, діставати прям? Та, ми їх все одно будемо розпаковувати. Так, от чорний. Я вам его покажу более наглядно, когда мы их подогреем. Мы решили их чуть-чуть все-таки прогреть, подогреть. Ой, все вывалилось. Ну, потому что так гравитация решила. Ладно, я покажу, что в коробочке. Вау. Знаете, что в коробочке? Это хот-дог. Это называется хот-дог. Ну. С двумя сосисками? Или как там было написано? Просто хот-дог. Просто хот-дог. Коротше, оце бургер. Бургер у нас є Beyond і є з нутовою котлетою. Його треба підправити. З нутовою котлеткою. Ну, як його запакували, так ми його і показуємо. Отак. Все було. Так, давай. Я його зараз... Чуть-чуть подровняю и засуну в духовку. Покажи черный, если хочешь. Только можно вам показать. Ну, черный прям красивый. Красиво сделали. Потому что он черный. Ну, он величезный. Я не могу даже его взять до рук. Да. А как его есть, я тем паче не знаю. Розм'якла уже. Низ уже розм'як, але ничего. Це Beyond. 450 грам. Ми потім перевісимо. 350 гривень, а той 160 гривень за 290 грам. Ну, то я потім скажу. Це в два рази дорожче почти. Ну, він як виглядає. Тому що потужний. Так, що я вам скажу? Здесь хот-дог. Он... А тут зате хоч є варіант, здесь що воно було. Вот этот горох. Горох. Мікрогрін. Мікрогрін. Ми їли. Смачненький буде бутербродик. Ой, забув показати.
До речі. Отака зеброчка. До речі, так. Chicks. Хот-дог коштує 185 гривень за 275 грам. Отут, отут буде все написано. На що нам тут коробка потрібна? Не потрібна. У нас спеціальний є пакетик для цього. А що, не далі конфет? Ні. А що за... Кукурудзу. О, о, о. Я как, ну, этот, с мусорки сейчас. Ням-ням-ням-ням. Да? Нет. Так. Кстати, кукуруза не вку... Это спойлер, кукуруза невкусная. Может, это просто выпавшая невкусная? Сейчас узнаем. Ну, я... что-то рассыпалось из бургеров. Да это... Вот столько серветок ты показывал? Нет. Сколько нам дали серветок? Ну, я не знаю. Одни перчатки, рукавицы. Они знали просто, что я ими не пользуюсь. І мені вони не потрібні. Стільки серветок. Так, люди добрі, у нас є 10 хвилин до того часу, як прогріються бургери. Я поставив таймер, поставив 200 градусів на духовці. Бо 250 то забагато. Нижній і верхній. І нижній і верхній. Ми вже повернулися навіть з бургерами. Волшебство. Навіть трішки краще став настрій, тому що нарешті ми будемо їсти. Так, да. Трішки воно в духовці у так, нас. Значить, все красиво, все класно, я все розогрів по-дебільному. Будемо зважувати. Так, да, будемо зважувати. Хот-дог буде 275 грам. Ось, так. Да. Оп. Обважили, 224 грами. 51 грам не вистачає. Може бути в духовці усохло. Ага, звичайно. Ми грілі 2 хвилини, якщо що. Ладно. Тепер... Так, тепер тут, що ти зважуєш? Бургер білий. 290 грам. Оп. 290, а... 271. 271. А в той раз в 2 рази більше було всього. Спішемо 20 грам на духовку. Не будемо списати. Так, чорний. Так, подождіть. Це 450 грам. 300. 4 грам? 4 грам. Це що таке? Це взагалі не дозважує. По-моєму, нас ограбили. Як би ви охарактеризували це? Єбать, що тут ще сказати? Алло, поліція? Так, ладно. Ну все, значить... Значит, все. Значит, мы начнем с бургера, который мне не нравится. Вот этот белый. Мы его вот сюда вот сейчас укладили. Выключим весы. Опа! А теперь угадайте, чем я буду запивать, кока-колой или молоком? А вы не угадайте, я сам не знаю. Но у меня есть и то. Уже есть стакан в морозилке. Таріш уже, господи, господи, боже мій. Так, так. Ой, як жінка голодна, це жах. Цожах. Це я на польський вже. Да. Чуть-чуть він перегрівся. Ну. Ми його перегріли. Дивись, яка от така. Яка штучка. Краля. Дивіться як. Дивіться як. Іду вже за запівоном. Виглядає просто бомбезно. Це, нагадую, у нас бургер з нутовою котлеткою. Він у нас йде 290 грам, хоча у нас не дуже вага. 160 гривень. Тому подивимось. Ось молоко. Це я вже 2,6 кушаю. 2,6%. Оце кока-кола. Поки що нам не платять. А це стакан з морозилки. Прям с конденсатиком. Угощайся. А я вот так вот. Да. Какая гадота. И вот так вот. Слышь, я так налил колу, что походу я колу буду и пить.
Яка гидота, ти сказала, чи краще, чи вкуснато, чи вкуснота? Я мені взагалі не подобається це, ну того котлета. Так, я пробую. Час вам скаже. Значить, вона, наверное, буде мені подобатися. Сподобалась мені. Я вам чесно кажу. Пахне. Слышь, ну я на вид уже вижу, что она, короче, ты показала, какая она зеленая из травы? Ладно. Ладно. Это точно не. Я согласен. Мне, кстати, и помидор не очень нравится. Не знаю, тебе ты на помидор не обратила вкус? Или это я он пропитался с этим? Как-то мне что-то... Булочка мне нормально. Угу. Ні, котлета... Знуту котлета я робити не буду. Да, котлета нічим не схожа на м'ясо. Не буду я робити, короче. Угу. Треба було ось того починати, бо вже не дуже настрій. Соус вроде нормальный. Бургер не сухой. Не сухой. Угу. Он именно такой сочный. Несмотря на то, что в духовке чуть-чуть полежал. Но, ну, котлета, конечно, такое. Треба лише запивати вот таким молочком. Угу. Вівсяним. У мене є і кокосове. У мене є і миндальне, чи мигдальне. Що, будемо доїдати, чи можна з наступним? Та давай, следующий. Скуштуємо. О, огурчик випав. Огурчики так тоненько нарезані. Солені огурці, звісно, я їх везде люблю. В шаурмі люблю, в бургерах люблю. Очень. Це очень правильно. Це що, кукуруза? Угу, і кукуруза там. Тут... Дуже прикольно. Взагалі не пишуть на сайті, з чого воно складається. Просто написано «Бургер Берйонд», «Бургер з нутовою котлетою». Це комерційна тайна. Щоб ти вдома такого не зробила. Так що... Взагалі то можна відкрити і подивитися, з чого воно там зроблено. А ти можеш не побачити там кое-що. Ну, коротше. Взагалі повинні писати состав. Вдруг у тебе алергія на все. Угу. На горіхи. Так, там беру є? Чорний. Чорний. Він такий. Він он такий, з Детройта. Расист! Расист! Покращена версія. Обважена на 100 з чим-то грам. На багато грам. Так, да, на багато грам. Подивитись потім. Или то хот-дог. Ой, а тут вже покраще, тому що котлета, да. Котлета Beyond, всі кажуть, вегани. Показують, що воно просто неймовірне. І я згодна. Виглядає воно реально красиво, смачно. І навіть запах такий смачний. Так, що? Да. Я хочу взяти більше кунжуту. Бери, який тобі нравиться. Хоча тут розм'якшено. А тут ні. Ну все. А. Так. Угу. Ой, и мясо тут цвета такого, как прожарки с кровью, прям такой. Да. Угу. Я не пойму, почему один кусок булочки размяк. Але... Мне непонятно. Дуже солено. А вот тут прикол в том, что... Ой, тут навіть и соус прям капає, як с ковбаси, мабуть, чи якось так. Угу. Ну, що вам скажу, булочка нормальная, хорошая, не знаю, что она черная, но это меня не смущает. Вот, помидор также мне не нравится, ну, наверное, это один помидор нарезали на все. Вот. Тут рис? Да нет, это какой-то... Это рис, чи шо? Да? Хотя нет. А, это может быть... Рисовая лапша. Смотри. Может это с рисовой муки?
Вот это рисовая лапша. Ну, потому что, я не знаю, ну, мы ее никогда не ели. Ну, на рис не похоже, потому что форма абсолютно не такая. Я сначала подумал, это капуста нарезана. Знаешь, как они любят в длину. Прикольно, коли ти кусаєш, котлета сама по собі начебто була пересолена, чи що то було пересолено, не знаю. А тепер начебто воно і нормально. Прям солодкувато, м'ясисто, по-вегенськи м'ясисто. Намного лучше бургер. І спеції здесь більше виражені. Мені от навіть, ну, чуть-чуть островат, но в меру. Я взагалі спеції не відчуваю. А я чувствую. Мені невдобно їсти. Вивалюється. Одягай перчатки. А яка різниця з цього, що... Не знаю. Воно просто все преться отак вперед. Угу. Якось я її хочу, щоб воно... Це мінус больших бургерів, тому що от в Макдональдсі... Самый идеальный бургер – это дабл-чизбургер. Ладно. Он вкусный, его удобно есть. А вот Биг Мак уже – это… Ну, Биг Тейсти тоже не очень удобно, но я терплю и ем. Не терпи, будь веганом. Да фу, блин. Я шо, больненький. И так жизнь не сахар. Не слухайте. А ты же хочешь, чтобы я вставал и плакал с утра? Не слухайте. Так вот. Посмотрите наше видео про голубые озера. Да? Да. Да. Посмотрите. Влог. Угу. Ось тут. Ось тут, ось тут буде. Ось тут. Я не можу, тільки от. Ми були в відпустці. 2 дні. Відпочили трохи. Трошки. Так, да, але мені огірочки взагалі я не люблю. Може, з огірочку, через огірок, мабуть, мені так воно. Нарізані вони. Вони дуже так мілкувато. Це все ерунда. Я, якщо не забуду, вставлю в це відео. Видео с моим завтраком сегодня, где у меня сковородка с мясом такая прекрасная. Там свиные ребрышки, вырезка. Там просто белиссимо. Ні, цього в цьому не буду. Пуся, ну я даже не купил дабл чизбургер, а я хотел ж его для противовеса хотя бы что-то. Ну мы веганские обозрели зубами. Да, кола хорошо. С колой тяжелее намного. Молоком запивать легче и можно больше съесть. Но... Так, ладно. Этот мы уже взвесили. Хот-дог. Режем. Навпил. Значно краще без яйца. Тобто, висновок, мені не подобається огірок. А мені? Тому що я просто його не люблю. Подобається. А нам на відпочинку завтрак був сніданок, вибачте. Сніданок. З мікрогріном. З мікрогріном. І це, ну, такий дуже був, тільки я його іспортив в духовці. Я. І горох, це горох. Так, коротше. Да. Ти поки там будеш їсти. Показуй. Дивіться. Ну, сосиска мені вже не подобається. А мені подобається, внешне. Значить, воно нормально повинно бути. Зараз я тоді не буду пробувати, поки ти не попробуєш. Угу. Отак.
Ой, ну пахне норма. Якщо це пріма, то це просто ідеаліті. Да, пахне сосиска сосиской. Це пріма, мабуть. Тому нам сподобається. Не, ну подожди, не знаю, давай. Ти перша, пробуй там. Капусточка, прикольно. Смачна капуста. Що дуже прикольно, тому що я... Ну, я не люблю прямо капусту отак. Угу. Не влазить. Где кетчуп? Рецептура отменила кетчуп, наверное. Или они так, забыли, что... Я знаю, что это сосиска прима. Угу. Я знаю, что она смачна сама по себе. Но тут важко что-то зіпсувати. Просто, ну, это нереально что-то сделать. Угу. Ну, где кетчуп? Тому... Смотри, как капает. Угу. Сподіваюся, ви побачили також, тому що це треба, щоб люди бачили, я це побачу. Та вон же камера. Всі смотрите, к екрану поближе лицо і все буде нормально. До речі, що ви там, чайочок собі роби і робіть? Угу. Ми вже все сожрали. Угу. Ну це найсмачніше. Я такое не люблю. Ну, здесь все вкусно, кроме сосиски. Прима! Это сигареты. Прима, сосиска, ты сказал, что она как мясо. Угу. Но она не вкусная здесь. Но она сухарь. Давай проверим. Смотри, пришел эксперт. Марла, иди сюда. А будешь кушать сосиску прима? Блин, не надо было говорить, она теперь знает, что это... Все, не получается эксперимент, я проболтался. Кошка теперь знает, что это не мясо. Вот, так снова что... тут огурочек. Ой, люблю так огурцы. Я не люблю. Тут мікрогрін, мабуть, не дуже смачний. Короче, огурочки я вибираю, бо я не можу. Кетчупа далей. Кетчупа... Очень странно, что в хот-догі нет кетчупа. Да. Это хот-дог, это сосиска. Кетчуп, горчица. Угу. Это хот-дог. Горчицы нема. Хотя есть веганская горчица. А это получается какой-то бутерброд? Просто соус свой. Зачем? С кукурузой. Ну ладно, у вас своя рецептура, наверное. Ну, здесь лишняя кукуруза, она не должна быть в хот-доге. Вот. А картошка, это картошка, блин, извините. Морковка, да. Морковка должна быть. И капуста должна быть. Ну, может быть соленый огурчик, но это мне нравится. Вообще его там не должно быть. Правильно, хот-доги не должно быть соленых огурцов. И кетчуп. Кетчуп это да. Ну ладно. Короче. Проблема в мені. Я захотіла, щоб воно було все тепле. Угу. І ми засунули це в духовку. Короче, десь скільки я? 710 гривень заплатила за три страви. Сколько? 710. Та ти що, охуел, блядь? Угу. Да, 710 гривень за оце все. Это если б мы доставку заказали, может они конфетку бы и положили. Может они бы и в фольгу завернули. Я не пойму, чего они так... А я сказала, что с собой, я ж довезу, воно ж горячим будет. Да? Убежала сосиска от меня. Образилась. Угу. Назад. Короче, це з тієї серії, що треба доготовлювати ще. Ну... За такие гроши, я думаю, что запомните вот этот обзор, и я думаю, мы сделаем чуть позже тоже похожий обзор в другом месте на так. Другую еду. А чего, бургеры також є в іншому місті, також не... байон. Вот. Меня слушайте, она не знает, это я только что придумал в голове, что будет. Вот. Так что ждите, и будет сравнение цена-качество.
и мы все поймем. Ну. Угу. Затримала задоволення. Ну, зовсім трішки є. Не екстаз, не оргазм. Мені сподобалось. Ну, нічого тут противного нема. Лише оця з нутовою, я її просто не зрозуміла. Я вам скажу, шаурма. Обзор теж у нас є на шаурму з вот этой вот забігаловки. Ну, ресторана веганського. Буріто. Шаурма мені більше. До буріто? До буріто. Ну, вони говорять буріто, ну це просто шаурма. Лаваш, куча начинки всякої. Посмотрите, там интереснее намного. Ось тут воно буде. Mm. Ось тут. О, да. Фу, я колы выпил, наверное, больше, чем бургеров съел. И це непогано. Чи погано? Это кола с цукром. Это завтра у меня будет вот такой пузо. Буду еще больше злый. А я завтра в спортзал пойду. Буду добрый. Угу. Злий капець. Угу. Да. Ні з чого. На дорозі, ну, він завжди злий. Але сьогодні прям потужно. Хоча. Да, обично. Я ж просто хочу, щоб він був добрий. Бо я хочу, щоб люди навколо мене були добрими. Але... Много у тебя навколо добрих людей. Я, наверное, самый добрый. Ну, взагалі-то я ніким себе... Ой, це була помада. Mm. Я ніким себе не оточила. Оточила. Mm-hmm. Тому... Сказати, що в мене... Тебя оточили інші. Ой. Мене... Сусіди наші клячі мене оточили. Я доел. Да? Угу. Я ще запованькаю. Я ще пробую доїти, бо їсти. Ну, чесно, сказати, щоб я наїлася. Хоча що я таке кажу? Я не знаю. Я ніколи, мабуть, не зможу наїстися отак от. Mm. Трьома стравами. Так ми ж пополам сіли. Тим більше обвісили нас. Якщо б хоча б не обвісили. Ой. Ні, з нутовою котлетою я точно кажу вам не брати. Це жахливо. Я вже пол-літра коли випив. Це просто, ну, це фігня. Да. Я доїдаю, бо жаба давить, знаєте? Ну, правильно, я теж із-за цього. Ні, я на самом деле доїв просто, щоб доїсти. Я не получаю удовольствия. Это моя работа. Потому что... Я задоволена, что від цього також взагалі не отримала. Короче, сегодня мы не ради удовольствия, а так чисто... Чисто для вас. Я хотела спробовать, что ж це за бургер Beyond. Ну, хот-дог там, може якась... Мені здавалося, що воно буде значно смачніше все і таке класне. Ми, кстати, можемо, там, де ми будемо в відпустці, там сто пудов є якісь веганські ресторани, і в якийсь день поїхати, взяти з собою, приїхати і зробити обзор. Угу. Надо буде камеру взяти з собою. Я думала про це. Як ви гадаєте, робити таке? Тю, звісно, що ти спрашиваєш? Да, пишемо «да», підписуємося, колокольчик. Пьем колу, она вредная, не пьем ее. Ну, детям нельзя, а взрослые уже как хотите. О, кстати, я кетчупа не заметил и в бургерах. Ну, это не обязательная составляющая в кетчупах в бургерах. Я не помню взагалі, что там должно быть в бургере. На булку котлету, салат, сыр, лук, томат, кетчуп, горчицу, пикули и прикрыть это булкой. Ну вот, допустим, в этом бургере, который мой любимый в Бигтейсте, там лист салата, как и здесь, там котлета, как и здесь, там соленый огурчик, по-моему, могу ошибаться, помидорка однозначно есть, как и здесь, вот, там булочка обжаренная изнутри,
И там соус бихтесте. Кетчупа нет. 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 Вот. И это самое. И все. А, лук там, по-моему, еще есть. Вот, кстати, лука я тут не увидел. Ну, может, что-то там хрустенько, лотришка и было. Та хер, это огурец, наверное. Фиолетовый, может, был. Ну, я не заметил. Обычно я лук... Я вообще люблю лук добавлять практически во все блюда. А я его им просто вот так вот свежим, вот так беру цибулю и вот так... На ночь. И в день, и зранку. И чесночок я им. Так, дуже корисно. Да. Да, тому він як тримається, не знаю. Почему ты не сказала, что ты любишь чеснок? Дуже люблю чеснок. И это все, в принципе, я только не слышал, я про лук только слышал. Что лук, вот так вот, и днем, и ночью. Чесночок їм, також з цибулькою. Сьогодні їла також. Ми вже 9 лет вместе. Ну, щоб ви понимали. А ще от в мене от така фігура, от така фігура, от така фігура. Мінімалка зараз. До речі, у влогах подивіться, кому цікаво, скільки я важу. У мене мінімальна вага, я її тримаю. За ваше здоров'я. Да. Ну, в общем, подытожим. Первое место чёрный бургер, второе место белый бургер. Я не беру хот-дог, потому что он не бургер. Ну, из двух бургеров первое у чёрного, а второе, то бишь последнее, у белого. У мене язик не повернеться сказати, що у знутової котлети цей бургер на другому місці. Я його на останній, де тільки мої... Всё, он на останньому місці. От, тому перше місце для мене також чорний оцей бургер Beyond. Ну це зрозуміло. Котлета там вивезла. Муа. Хот-дог також класний, прекрасний, але... Не скажу, що це хот-дог. Це не дуже... Пародія на хот-дог. Не дуже хот-дог. Ото страва, вона смачна, але це не хот-дог. Є просто класика, яку не треба видумувати. Треба робити, як вона є. Ну, особливо, якщо є альтернативи, веганські. Якщо хоча б має бути вибір, якщо ви робите хот-дог, у вас є хот-дог класика і хот-дог, допустимо, від шефа, от це те, що було зроблено, тоді так. А так, коли я узнав, що є хот-дог, я кажу, давай візьмемо хот-дог, ну, щоб ми розуміли, що це за веганський хот-дог. А нам дали от такий от бутерброд інтересний, длинний. Так, да, реально, це бутерброд. Вот. Ради були вас видіти, услышати. Ми ще вместе, ми ще живі. Сподіваємось, ви також. Сподіваємось, що у вас також все да. В порядочку, все добре. Спасибо, хто підписався. Спасибо, хто досмотрел до кінця. Дякую вам величезне за кожну вашу підписку, за кожний ваш лайк, перегляд. Коментар. Коментар то взагалі отак. Муа, белісімо. Да. Я вас цілую, люблю. Будемо чекати вас наступного... Що? Наступної середи? Наступного випуску.